вчені розробили тест, який за 3 хвилини визначає сепсис. Команда створила мікроелектрод, котрий шукає у крові пацієнта певний білок, що є збудником хвороби. Завдяки цьому підходу результат можна отримати дуже швидко. Виявлення сепсису на ранній стадії має критично важливе значення для багатьох людей. Розумний біопринтер буде друкувати нову шкіру з клітин пацієнта. Пристрій замінить небезпечні трансплантати, а опіки та хронічні рани будуть загоюватися набагато швидше і без рубців. За допомогою технології обробки зображень прилад сканує рану та передає друкуючим колівкам сигнал, які саме клітини наносити на конкретну ділянку і в якій кількості. Такий друк прискорює відновлення нормальної структури та функції шкіри, а використання власних клітин пацієнта виключає ризик відторгнення. Доклінічні випробування підтвердили ефективність методики. Дослідники створили білки, які імітують різні поверхневі особливості вірусу імунодефіциту людини. Білки-імуногени сконструйовані таким чином, щоб викликати відповідь імунної системи для придушення ВІЛ. Вчені планують далі досліджувати метод конструювання білків, щоб персоналізувати терапію від ВІЛ. Вчені розробили генетичний експрес-тест, який за хвилини визначає стійкість до популярних антибіотиків – еритроміцину та азитроміцину. Результат видає протягом 10 хвилин. Це означає, що лікарі зможуть призначати відповідний антибіотик конкретному пацієнтові одразу під час прийому. Такий підхід зменшить ймовірність ускладнень та знизить резистентність організму до протимікробних препаратів.